міській лікарні швидкої медичної допомоги завершується ремонт реанімаційного відділення. До кінця тижня реставроване приміщення здадуть в експлуатацію, а завдяки цьому тут надаватимуть повний спектр медичних послуг, без залучень спеціалістів із інших лікарень. Міська лікарня швидкої медичної допомоги була заснована ще за радянських часів як терапевтичне відділення. Тоді вона вміщувала до 250 хворих. Сьогодні ж кількість ліжкомість значно більша. Але це, стверджують лікарі, зовсім не йде на краще пацієнтам. Це наша біда, це наша боль, наші сльози, тому що хірургічні відділення знаходяться в приспособленому приміщенні. Палаты по 8 человек для хирургических стационаров – это, конечно, неприемлемо, но выхода у нас нету. Есть штатное расписание, есть количество коек, которое должно быть в отделениях, поэтому приходится считаться и с этим. Сегодня лекарня має 7 відділень та з десяток допоміжних служб та лабораторій. Тут працює понад 900 людей, які в змозі вчасно надавати комплексну допомогу постраждалим. Одне із таких – хірургічне відділення номер 1. Саме тут наплив хворих зараз найбільший. Після свят, як правило, йде загострення захворювань шлунково-кишкового тракту, особливо панкреатити, холециститі, це жовчокам'яна хвороба, яких є дуже багато по місту хворих. І порушення діяти сприяє загостренню цих всіх захворювань, і тоді звертаються хворі. Зараз лікарня майже повністю відремонтована. Через впровадження реформи децентралізації влади до медзакладів висувають нові вимоги, але фінансувати зміни доводиться спонсорам. Оновлюється обладнання, працівники постійно підвищують свою кваліфікацію. В одному з наступних випусків ТНМ ми розповімо про трудові будні працівників цієї лікарні. Ми проводимо цілу добу із бригадою швидкої медичної допомоги. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.